Телеканал КРТ представляє. В офісі президента визначили з представниками Донбасу в тристоронній контактній групі колишніх мешканців регіону, увели до складу української делегації в ТКГ. Донець представлятимуть блогер Денис Казанський та редактор сайту Острів Сергій Гармаш. А Луганськ представлятимуть лікар Костянтин Ліпстер та юрист Вадим Горан. Усі вони переселенці. Пане Євгене, на вашу думку, починаючи з кінця, те, що, скажімо, ввели наших виходців з Донецька, але які вже шість років живуть в Києві, і при тому всьому вони себе не вважають представниками Ордло, але використовують квоту Орло. Звісно, це абсолютно абсурд і здівательство над здравим смислом, коли в качестве як представителі Донбасу назначають ж... проживаючих в Києві людей, які ніколи, навіть тоді, коли вони жили на Донбасі. Не розділяли ті ж взгляди. Большинство жителей, да, которые всегда были Евромайданного направления, скажем так, и вот, ну, то, что предшествовала, которые противополит. Ну, Донбассі людей... теж були євро але вони, як правило, виїхали. Понятно. Я Но еще раз говорю: большинство людей на Донбасі это и любая соціологія и до Майдану показывает, и тем более все последующее событие, однозначно были совершенно других взглядов. І тепер э, ясно, що вводять людей, которые мягко говоря, относятся очень негативно к взглядам большинства жителей Донбасса, которые отстаивают совершенно противоположную идеологию. И их, как представляют представители Донбасса, это просто ну, явное желание, не желание, а демонстрация, нежелание реально говорить о мире, договариваться, слышать представителей там, ДНР, ЛНР. И людей, которые там живут, это просто ну такой плевок, я считаю, в сторонников мира дякую.